Президент Байден оголосив цього тижня про деякі додаткові засоби протиповітряної оборони, 5 стратегічних систем ППО, які будуть розгорнуті в Україні для створення інтегрованої мережі протиповітряної оборони. Президент Зеленський закликає Сполучені Штати зняти всі існуючі обмеження, особливо щодо зброї великої дальності АТАКАМС. Думаю, тут важливо розуміти, що ми не хочемо бачити ненавмисних наслідків ескалації, яка може перетворити цей конфлікт на ширший, який вийде за межі України. Але як саме ситуація може ескалувати? Вона не ескалувала після нещодавнього дозволу США завдавати ударів по російському прикордонню. США не перебувають у стані війни з Росією. Ми не прагнемо конфлікту з Росією, але ми повністю підтримуємо право України на самозахист. Дякую, що знайшли час на це інтерв'ю. Із задоволенням. Дякую за запрошення. Ми чули оголошення президента, що США та союзники нададуть Україні батареї Patriot та додаткові системи ППО. США нададуть одну додаткову батарею Patriot. Скільки часу займе доставка в Україну? Чи є якісь часові рамки? І чи потребуватиме це додаткової підготовки українських військових? Як ви знаєте, протиповітряна оборона України вже тривалий час є пріоритетною сферою для міністра Остіна та уряду США. Якщо ви повернетесь на понад рік тому, це те, про що ми говорили, як найкраще отримати для України засоби ППО, які їй потрібні для захисту свого народу і свого суверенітету. Як ви підкреслили, президент Байден оголосив цього тижня про деякі додаткові засоби протиповітряної оборони, 5 стратегічних систем ППО, які будуть розгорнуті в Україні для створення інтегрованої мережі протиповітряної оборони. З безпекових міркувань я не можу розповісти про терміни розгортання, окрім того, що, як завжди, ми працюватимемо з нашими українськими партнерами, щоб доставити ці засоби якомога швидше. І, звичайно, ми залишимо за українськими посадовцями говорити про те, коли ці системи прибудуть і коли вони будуть введені в дію. Зайве казати, що ми розуміємо нагальність цього питання, про яку свідчать жахливі ракетні удари, завдані Росії цього тижня, один з яких влучив в дитячу лікарню. Тож це те, що й надалі залишатиметься неймовірно важливим для нас. Children's hospital. So this is something that will continue to be incredibly important for us. Чи знадобиться додаткова підготовка українських військових до того, як ці системи прибудуть в Україну? Well, as you know, we've already conducted some training for you. Як ви знаєте, ми вже провели тренування для українських сил на системах Patriot, і навчання з керування цими системами продовжується в Європі. Міжнародна коаліція буде працювати з Україною, щоб визначити її потреби в навчанні, не лише для Patriot, а й для всього спектру операцій. Ukraine and its training needs not just for Patriots, but for across the full spectrum of operations. Україна просила 7 таких систем. Ми чули оголошення про 5 еквівалентних систем ППО. Чи намагаєтесь ви знайти більше Патріотів для України? Знову ж таки, не вдаючись до конкретних систем, я просто підкреслюю і ще раз наголошу, що ми розуміємо нагальну потребу в засобах протиповітряної оборони. Це наш пріоритет, і ми будемо і надалі працювати з нашими союзниками і партнерами в усьому світі над тим, щоб надати Україні те, що їй потрібно для захисту себе і свого народу. Міністр Остін сказав, що F-16 вже на шляху до України. Немає сумніву, що по прибиттю вони стануть основною ціллю для росіян. Чи допоможуть Сполучені Штати Україні утримувати ці літаки? І, що важливіше, захистити їх від можливих атак Росії? F-16 має неймовірні можливості. Це літак, який ми самі використовуємо в США, як і багато країн НАТО та інші країни світу. Це високотехнологічна система, яка вимагає спеціального навчання не лише щодо керування, але й щодо її обслуговування та підтримки. Коаліція з посилення повітряних сил України в рамках формату «Рамштайн» дуже наполегливо працює разом з Данією і Нідерландами, а також зі США над тим, щоб не лише забезпечити підготовку українських пілотів, але й українських техніків, а також над питанням технічного обслуговування цих літаків і над тим, як найкраще експлуатувати їх в умовах небезпеки, з якою стикатимуться українські пілоти. Тож, знову ж таки, над цим треба буде працювати і далі. Зрештою, саме Україна вирішуватиме, як використовувати ці літаки на українській суверенній території. Але ми будемо працювати з міжнародним співтовариством, щоб зробити все можливе для гарантування того, що коли українці отримують ці літаки, вони зможуть їх обслуговувати, утримувати і експлуатувати.
Деякі військові експерти стверджують, що F-16 будуть мати обмежене застосування, допоки Росія може розміщувати свою протиповітряну оборону на території, де Україна не зможе використовувати далекобійні ракети «Атакамс». Ми також бачимо, як росіяни продовжують використовувати аеродроми глибше на своїй території для авіаударів по українських містах. Президент Зеленський закликає Сполучені Штати зняти всі існуючі обмеження, особливо щодо зброї великої дальності «Атакамс». Представник Держдепартаменту заявив «Голосу Америки», що Сполучені Штати будуть і надалі адаптувати свої вказівки відповідно до потреб України. Водночас у Раді з нацбезпеки кажуть, що зміни політики не передбачають. Поясніть, це виключено, чи розмови з українцями тривають, і цей підхід може змінитися? Як ви підкреслили, ми продовжуємо на дуже регулярній основі говорити з нашими українськими партнерами щодо їхніх потреб, коли йдеться про захист суверенної території України та повернення окупованих територій. І ми крок за кроком працювали з українцями, щоб зрозуміти їхні потреби та спробувати розвинути підтримку, необхідну для захисту суверенної української території. Нещодавно ми санкціонували використання боєприпасів США через кордон для вогню у відповідь та оборонних ударів, якщо росіяни формують війська або стріляють з артилерії чи літаків через кордон. То ми визнали цей факт і дали дозвіл українцям. Але наша політика щодо ударів на великій відстані не змінилася. Думаю, тут важливо розуміти, що ми не хочемо бачити ненавмисних наслідків ескалації, яка може перетворити цей конфлікт на ширший, який вийде за межі України. Гадаю, це те, на що нам усім потрібно зважати і ставитися до цього дуже серйозно. Однак ми ніколи жодним чином не недооцінюємо загрозу, яку Росія становить для України. Ми будемо працювати з Україною і надалі, щоб вона мала все необхідне для захисту своєї суверенної території і свого народу. Але як саме ситуація може ескалувати? Вона не ескалувала після нещодавнього дозволу США завдавати ударів по російському прикордонню. Думаю, що в цьому випадку ми говоримо про здоровий глузд, якщо вас обстрілюють через кордон, або якщо росіяни формують війська для здійснення атак, скажімо, на Харків. Я думаю, що є сенс дати українцям можливість стріляти у відповідь. Але знову ж таки, ви повинні дивитися на другорядні і третинні наслідки з точки зору потенційної ескалації, якщо цілі всередині Росії опиняться під ударами, які не обов'язково мають стратегічний вплив або можуть мати непередбачувані наслідки з точки зору ескалації. Тому протягом усього цього конфлікту ми дуже тісно співпрацюємо з Україною і нашими партнерами по всій Європі, щоб запобігти ширшій війні. США не перебувають у стані війни з Росією. Ми не прагнемо конфлікту з Росією, але ми повністю підтримуємо право України на самозахист, і ми будемо продовжувати працювати з Україною, щоб переконатися, що вона зможе це зробити. Ви згадали, що попереднє рішення дозволити Україні завдавати ударів по цілях навколо Харкова було досить успішним. Це фактично зупинило наступ росіян у регіоні. Чи не було б більш ефективно дозволити Україні завдавати ударів по аеродромах, звідки ці атаки надходять у межах дії «Атакамс», на додачу до зміцнення української протиповітряної оборони? Знову ж таки, з причин, які я окреслив, сьогодні ми там, де ми є. Ми будемо і надалі вести активні розмови з українцями, але зараз наша політика не змінилася. Чи можете ви розповісти більше про новий командний центр у Візбадені? Коли він почне працювати? Хто ним керуватиме і як саме він буде координувати спільну роботу з підтримки України у довгостроковій перспективі? Звичайно, цього тижня в НАТО оголосили, що ініціюють тризіркове командування у Візбадені, яке допомагатиме з координацією навчання та безпекової допомоги Україні. Це доповнюватиме та підтримуватиме контактна група з оборони України у форматі «Рамштайн». Тому ці два механізми зможуть працювати разом на підтримку України. Щоб я сказав про центр у Візбадені, багато в чому він буде зосереджений на оперативній сумісності. Поки Україна розвиває та нарощує свої збройні сили, він буде сфокусований на оперативній сумісності, щоб у майбутньому, коли Україна матиме можливість і союзники по НАТО досягнуть консенсусу, вона мала набагато кращі позиції для приєднання до НАТО. Чи є у вас якісь часові рамки, коли цей центр почне працювати? Відверто, ні. Я б скерував вас із цим питанням до НАТО. Ви сказали, що це не замінить формату «Рамштайн» і лише доповнить його. Але я припускаю, що контактна група з питань оборони України змінить спосіб роботи. Чи будемо ми й надалі бачити щомісячні зустрічі? Які зміни цей центр принесе в роботу з підтримки України, яку веде контактна група?
the work that Ukraine Defense Contact Group provides to Ukraine. Yeah, well, it's important to remember. So, first of all, the Ukraine Defense Contact Group isn't going anywhere. Тут важливо пам'ятати, по-перше, контактна група з питань оборони України нікуди не дівається, вона працюватиме й надалі. Міністерство оборони США продовжить працювати з цим механізмом. І важливо підкреслити, формат Рамштайн складається з понад 50 різних країн, що, звісно, більше, ніж кількість наших цінних 32 союзників по НАТО. Тож ви буквально маєте міжнародну коаліцію, яка об'єднується, щоб визначити найбільш нагальні потреби України на полі бою, а також її довготермінові потреби, а також працювати разом, щоб надати цю допомогу Україні якнайшвидше. Тож цей аспект не зміниться. НАТО відіграє важливу роль у цьому, особливо в контексті коаліції можливостей. Тут є повний спектр: авіація, бронетехніка, артилерія, безпілотники, кіберзасоби, багато критичних можливостей. І багато союзників по НАТО є частиною цих коаліцій. Тож центр у Вісбадені і контактна група з оборони України у форматі Рамштайн будуть доповнювати одне одного з точки зору підтримки України. Дякую вам за розмову. Велике вам спасибі. Ціную.